NFT – це не просто модне слово. Це спроба цифрової революції, яка подарувала можливість людству переглянути саму суть того, що ми називаємо власністю, автентичністю та мистецтвом. Колись ми розглядали це диво піксельного світу, але я тоді розкрив тему недостатньо. Тому пропоную детально розібратися у всіх аспектах цього феномену без рожевих окулярів. Попри сотні кліпів, гучні заголовки і меми про картинки за мільйони, правда звучить значно жорсткіше. NFT – це не картинка, не відео і навіть не файл. Це запис у блокчейні, який твердо і беземоційно заявляє: цей токен належить саме тобі і більше нікому. Але водночас цей запис не є скарбом 21-го століття. Він може втратити цінність, якщо зламається інфраструктура, якщо зникне сайт-хостинг із зображенням, якщо блокчейн втратить підтримку, або якщо суспільство просто вирішить, що ця домовленість більше нічого не варта. Сам токен вічний, але сенс, який ми в нього вкладаємо, надзвичайно крихкий. Термін non-fungible токен означає нефунгібільний. Іншими словами, незамінний. Тобто, якщо 1 гривню замінити іншою гривнею, то різниці не буде. А ось NFT – це інший випадок. Кожен токен унікальний. Він має власний ідентифікатор, історію транзакцій і чітке походження. І саме цей запис є доказом того, що конкретний піксельний об'єкт, або точніше право на нього, належить саме вам. І тут знову-таки важливо не плутати. Володіння NFT не означає володіння файлом у класичному сенсі. Ви володієте так званим сертифікатом. Але щоб усе це стало можливим, людству знадобились блокчейн, криптографія і смарт-контракти, які масово з'явилися лише у 2010-х роках. Проте сама ідея не народилась з повітря. Якщо уважно подивитись на цей феномен і детально його вивчити, то стане очевидно, що коріння NFT тягнеться ще з 20-го століття. Ну так ось, задовго до ефіріума і гучних продажів цифрового мистецтва люди намагались зробити неможливе – створити відчуття унікальності там, де все нескінченно копіюється. Одним із перших лабораторій для таких експериментів стали відеоігри. У 80-х-90-х роках минулого ж століття розробники ще не знали слова на 3 літери, але інтуїтивно вже будували світи з унікальними цифровими предметами. В Ultima Online у 1997 році чи в Diablo 2 на початку 2000-х існували речі, які були рідкісними, бажаними і мали конкретного власника. Їх продавали, міняли і навіть виводили в реальні гроші через сірі ринки. Це не був блокчейн у класичному сенсі. Усе трималось на серверах компаній. І саме тоді багато хто зрозумів, що емоційна цінність цифрових об'єктів нічим не гірша за матеріальну. Для багатьох гравців меч чи обладунки були важливішими за фізичні речі, бо в них вкладались час, зусилля, статус та історія. І це є важливим та критичним моментом. NFT не створили цінність з нуля. Вони просто дали технічну форму тому, що вже давно існувало в головах людей. І звичайно, що подальший розвиток виявився неминучим. Якщо ми так прив'язуємось до цифрового, то нам потрібен спосіб юридично і технічно це закріпити. Тому в 90-х роках паралельно розгортається інша важлива дискусія – цифрові авторські права на власність. І тоді з'являються DRM-системи, іншими словами Digital Rights Management, які намагались обмежити копіювання музики, фільмів і програм. Компанії постійно воювали з піратством, а юристи та інженери ставили фундаментальне питання – як зробити файл приватним, якщо його можна скопіювати нескінченну кількість разів без втрати якості? Відповіді були неоднозначними. З одного боку, DRM викликали шквал ненависті серед користувачів, а з іншого боку, сама проблема була сформульована чітко. І ця інтелектуальна боротьба також заклала ґрунт для NFT, бо питання автентичності і права власності постало вже не філософськи, а комерційно. Тому у ті ж роки народжується ще одна ідея, яка сьогодні виглядає майже пророчо. Використання криптографічних підписів для підтвердження авторства цифрового мистецтва.
Дослідники пропонували прив'язувати файл до конкретного автора за допомогою автоматичного підпису, який неможливо підробити. Це було щось схоже на цифровий сертифікат автентичності. Папірець тільки у вигляді коду. Але не вистачало лише одного – децентралізованої системи, якій не потрібно довіряти на слово. Коли ж така система з'явилась, всі ці розрізнені ідеї зібрались в одну технологію, яка, як ви зрозуміли, змінила інтернет. Далі буде ще цікавіше, бо саме тут починається історія стрімкого злету, масової істерії і такого ж гучного падіння. Людство звикало до думки, що унікальність може існувати навіть у цифровому світі, де все копіюється одним кліком. Тому коли у 2010-х з'явились блокчейн і смарт-контракти, NFT не просто виникли, вони буквально вистрілили. Ґрунт був готовий. Питання довіри дозріло, а інструмент, який міг усе це об'єднати, нарешті з'явився. Першовідкривачами у цьому напрямі стали ентузіасти біткоїна. Саме тут на сцену виходять Colored Coins – спроба зробити те, що здавалось неможливим. Тобто взяти абсолютно однакові біткоїни і надати окремим із них унікальні властивості. У 2012 році група розробників запускає експеримент, у якому сатоші, тобто найменші частинки криптовалюти біткоін, фарбуються спеціальними мітками. Ідея виглядала майже алхімічною. Звичайна транзакція могла нести додаткову інформацію, яка символізує право власності на щось зовсім інше – акції, сертифікати, нерухомість або цифрове мистецтво. По суті, це вже була перша спроба перетворити блокчейн з фінансового реєстру на універсальний реєстр власності. Але Colored Coins так і не стали масовим інструментом. Вони були технічно складними, незручними і надто обмеженими архітектурою самого біткоїна. Хоча їхнє значення важко переоцінити, бо вони довели головне. Блокчейн може зберігати не лише гроші, а ще й унікальні цифрові активи. Трохи пізніше, через 2 роки, у 2014-му, з'являється ще один важливий експеримент – Namecoin. Формально він створювався як децентралізований реєстр імен та доменів, тобто альтернативний варіант традиційним DNS-системам. І на цій технології художник Кевін Маккой створює те, що сьогодні вважають першим NFT в історії – анімацію Quantum. Це був справжній прорив. Але майже одразу з'явилась темна сторона ранніх NFT. Справа в тому, що Маккой не продовжив реєстрацію метаданих у Namecoin. І через кілька років інша людина змогла перереєструвати цей запис на себе. Формально токен існує, блокчейн працює, але питання, хто справжній власник, зависло в повітрі. Навіть зараз це юридично невирішене питання. Тому цей кейс ідеально демонструє головний парадокс NFT. Ви можете володіти токеном, але не завжди контролюєте те, на що він вказує. Блокчейн зберігає запис, але контекст навколо нього може зникнути в будь-який момент, змінитись або бути переосмислений. Йдемо далі. Справжній вибух відбувся після появи ефіру у 2015 році. На відміну від того ж біткоїна, ця технологія з самого початку створювалася як платформа для смарт-контрактів. Програм, які автоматично виконують умови угод. І це радикально змінило правила гри. Після перших успіхів ефіріума і появи стандарту ERC-721 NFT перестали бути абстрактною ідеєю і почали набувати реальних форм у мистецтві, іграх та культурі. Наприклад, одним із найсміливіших та водночас найменш зрозумілих для масового глядача проєктів став Bitcoin. У лютому 2015 року художниця Сара Мейохас запустила власну криптовалюту, кожен токен якої був жорстко прив'язаний до її фотографій. Ідея була радикальною. Один біткоін відповідав конкретній площі фізичного мистецького твору. Купуючи цей токен, людина володіла не просто JPEG-файлом, а часткою реального арт-об'єкта. Це також був одним із перших випадків, коли блокчейн почали використовувати не для торгівлі, а як інструмент переосмислення власності в мистецтві. Фактично, Мейохас поставила незручне питання. Якщо картина може належати багатьом людям через фінансові інструменти, то чому віртуальність не може виконувати ту саму роль? Паралельно цим подіям NFT почали з'являтися в ігровій індустрії. Spells of Genesis – перша блокчейн-гра, яка використовувала унікальні токени для створення ігрових карт. На відміну від класичних додатків, де всі предмети фактично належать компанії, тут гравці справді володіли своїми активами. Кожна карта існувала як окрема валюта. Її можна було зберігати, продавати або обмінювати незалежно від гри. Але проходить деякий час і розпочинається наступна гілка експериментів.
У 2016 році світ знайомиться з Rare Papes – серією сатиричних мемів із жабами, токенізованих на блокчейні Bitcoin через платформу Counterparty. Спочатку це виглядало як жарт для криптогіків. Внутрішній мем без жодних претензій на серйозність. Але з часом навколо Rare Papes формується справжнє ком'юніті з каталогами, ринками і власною ієрархією. Деякі картки починають продавати за десятки тисяч доларів. У травні 2017 року на сцену виходять Curio Cards – перші повноцінні колекційні картки на блокчейні Ethereum. Це був один із перших арт-проєктів, який свідомо використовував новий стандарт ERC 721 для створення обмежених серій цифрових робіт. Кожна картка, знову-таки, мала власний токен, власну історію транзакцій і чітке походження. Загалом світ NFT-технологій навчив простій істині. Справжню цінність має не те, що можна нескінченно копіювати, а те, що є унікальним. І ця логіка давно працює не лише у блокчейні, а ще й в інших сферах. Поки мас-маркет штампує тисячі однакових речей без ідеї та характеру, в моєму інстаграм-магазині ви можете знайти дійсно крутий одяг на будь-який смак. Кожна річ має власну історію, обмежену кількість і не повторюється знову як справжній цифровий актив. Це вибір для тих, хто розуміє різницю між тимчасовим трендом та власною автентичністю. Тому посилання на інстаграм-магазин ви можете знайти в описі, і там можна замовити все, що вам сподобається. А ми продовжуємо нашу історію далі. Так ось, саме з цього моменту, з 2017 року, NFT перестає бути андеграундним експериментом і починає формувати вже глобальний ринок. Їх можна легко створювати, відстежувати, продавати та перепродавати в глобальній мережі без посередників. З'являється купа митців, поціновувачів, колекціонерів та аукціонів. Віртуальна лихоманка охопила усіх з мільйонами, хайпом і повним сумом уявлень про цифрове мистецтво. І тому на цьому тлі з'явились нові легенди, відомі як CryptoPunks. 10 тисяч піксельних персонажів, згенерованих алгоритмом, які спочатку роздавали безкоштовно всім охочим. Тоді це виглядало як черговий експеримент для вузького кола криптоентузіастів. Але за кілька років CryptoPunks перетворились на символ інтернет-еліти. Ними хизувались в аватарках, а володіння панком почало працювати як соціальний маркер. Ви або частина нового клубу, або злидар, який дивиться на вітрини. Паралельно світ накрила CryptoKitties – гра, де користувачі розводили і продавали віртуальних котів. Попит був настільки шалений, що мережа Ethereum буквально задихнулась від транзакцій. Комісії злетіли, а блокчейн палав. Особливо це стало помітно у 2021 році, коли світ переконався, що пікселі можуть коштувати дорожче, ніж шедеври класичних аукціонів. Колаж Beeple Every Day The First 5000 Days був проданий на аукціоні Christie's за 69 мільйонів доларів. Медіа заговорили про цифрове золото. Соцмережі заполонили історії NFT-мільйонерів, а стрічки наповнились гайдами про те, як не втратити шанс і зайти раніше за всіх. Але за блиском швидких грошей швидко з'явились нові тіні. Реальність виявилась не такою вже й глянцевою. Понад 95% NFT-колекцій фактично не мали жодної ринкової цінності. Великі продажі концентрувалися в руках вузького кола трейдерів, а ринок наповнився вейдж-трейдингом, тобто схемами, де ті самі люди купували і продавали свої ж токени, створюючи ілюзію високого попиту. Для звичайних юзерів це означало одне – ви могли купити NFT за $1000 і залишитись з ним наодинці, без ліквідності та підтримки. У цьому випадку показовим став кейс Australian Open Arbol NFT, коли фанати побачили, як їхні активи впали до 5% початкової вартості. Після того, як організатори просто згорнули проект, видалили сервери і метадані. Картинки формально існували, але доступ, контекст та обіцяні права зникли. А ось мамонти, яких заскамили, так і залишились ні з чим. Вже у 2022-2023 роках ринок увійшов у фазу повернення до матеріальної реальності. Обсяги торгів NFT обвалились більш ніж на 90%. Багато мільйонних колекцій перетворились на PNG та JPEG-мотлох, а гучні проекти тихо зникали один за одним. Виявилось, що NFT – це не лише мрія про цифрову власність і свободу від посередників, а ще й повноцінний фінансовий ринок з усіма його ризиками, спекуляціями та втратами.
Ілюзія легких грошей розсипалася, лишивши після себе тисячі розчарованих інвесторів. 2025 рік додав до цього ще один рівень реальності – технічний. Колекція Clone X опинилась в центрі скандалу, коли через блокування Cloudflare понад 19 500 токенів раптово втратили доступ до своїх зображень. Самі токени нікуди не зникли, блокчейн працював, але замість арт-об'єктів власники бачили надпис «Content has been restricted». Ця ситуація стала холодним душем для всієї індустрії. Децентралізований токен може існувати, але якщо його метадані зберігаються централізовано, вся магія миттєво випаровується. Паралельно почав наздоганяти ще й юридичний аспект. В Америці чоловік з Пенсільванії продав криптопанків на $13 мільйонів, але не задекларував прибуток. Податкова служба оцінила збитки держави у $3,2 мільйони. І тепер йому загрожує до 6 років ув'язнення. Правила гри ще не встановлені, але відповідальність вже цілком реальна. Проте, незважаючи на усі там плюси, мінуси, нюанси, ризики, NFT нікуди не зник. У тому ж 2025 році технологія почала повільно, але вперто інтегруватись в державні та соціальні системи. Наприклад, уряди Естонії, Індії та Бангладешу експериментують з токенізацією документів, цифрових ID, дипломів, сертифікатів і навіть прав власності на землю. Такі соцмережі, як Instagram, TikTok, X, тестують продаж контенту через NFT, дозволяючи творцям отримувати роялті з кожної угоди. Як бачимо, бізнес-модель цифрових творців еволюціонувала, але і темна сторона теж нікуди не зникла. Аналітики фіксують мільйони підозрілих транзакцій і загальні збитки більш ніж на $8 мільйонів, з яких майже 4 мільйони – прямі втрати користувачів. Близько 5% усіх колекцій мають ознаки маркетингових маніпуляцій. І от якраз після цього всього постає головне питання. Чи зможе NFT пережити власний скам і стати більшим, ніж спекулятивний символ епохи? Якщо подивитись на цю технологію з іншого боку, повністю переробити з акцентом на безпеку і вдосконалити, то NFT цілком можливо інтегрувати в соціальні платформи, медіа та повсякденне життя будь-кого. Їх можна використовувати для продажу прав на музику і відео, для автоматичних роялті творцям, для цифрових сертифікатів освіти, ID-документів і доказів власності. Таким чином вони зможуть змінити модель взаємодії між авторами та аудиторією. Фанати стануть не просто споживачами, вони стануть співвласниками цифрових екосистем. У довгостроковій перспективі ці технології, до прикладу, зможуть перетворитись на цифрові двійники реальних об'єктів. NFT вже не обіцяють багату утопію, але вони чітко показують напрям. Цифрова власність більше не зникне. Питання лише в тому, хто та за якими правилами буде нею керувати. І якщо подивитись ще далі, стає очевидно. Майбутнє – це не маркетплейси з картинками, а нові правила існування. Уявімо зараз 2050-ті роки. Цей винахід більше не сприймається як просто активи для бізнесу. Він став інфраструктурою. Міста існують у двох вимірах – фізичному та цифровому. Ваш NFT-аккаунт не арт і не колекція. Це доступ до освіти, роботи, медичних сервісів, голосування у цифрових спільнотах. Право ходу, право участі, право бути почутим. Мета-всесвіти більше не виглядають як відпочинок для ігроманів. Це повноцінні простори життя, де люди навчаються, працюють, закохуються і будують репутацію. А блокчейн фіксує кожен крок як частину історії особистості. Але з такою версією життя з'являється інша сторона. У світі, де доступ до можливостей визначається володінням токенами, відсутність такої штуки стає формою цифрового вигнання. Якщо ви втратили ключі, якщо ваш токен заблокований або вкрадений, то ви втрачаєте не картинку, а право на участь у системі.